я не за владу сюди прийшла в той страшний день, коли я підтримувала дітей, коли були тут на Майдані, читала вірші. Ну, коли побили дітей, от, я просто прийшла як гідна людина, яка ніколи не б'є дітей, тим більше влада, студентів, за що? За тільки за те, що діти вийшли свою позицію сказати. Ну, а потім, підтримуючи їх, потихесеньку переходило вже в такі бойові дії. 19 січня ми з чоловіком всю ніч провели на Грушевського. І після того я побачила, хто там на Грушевського. Дуже багато молоді було, яка і боялася, якій треба було якісь розумні поради давати, яка не розуміла, що їх можуть там убити. От, і кидалися, я бачила, як падали ці бідні діти із на стадіоні там, стали цієї. Знаєте, кожен день знаходилася якась справа, що робити, коли готувала їсти, коли закривала своєю великою спиною ті малесенькі спини, коли зорганізовувала мітинги мам, ходили ми, стояли там, живий щит робили, щоб не стріляли в наших хлопців. Ну, коли пекла пиріжки, що могла, те й робила, така справа. Пам'ятаю, журналіст Олексій казав: «Тетя, зачем вам така велика сумка? Ви ж не зможете її підняти». Я, в мене така рогатка була, ми рогаткою стріляли каміння. Да, подавала хлопцям, що могла, каміння вибивали, били і тут бруківку. Був такий випадок біля офісу партії регіонів, треба було навіть, не було чим відбиватися від беркута, то скам'яйки зривали та били. От, знаєте, така була маса народу, мені здалося, що ми могли б їх голими руками задавити. Та, тільки просто було дуже багато таких зівак, якихось пасивних людей, а таких, щоб, ну, так от було. Пам'ятаю, як вели оце там біля офісу партії регіонів хлопців наших, уже в кайданках. І я отак стоючи, ми з жінкою стоїмо, нас так багато, і я думаю, ну, Боже, їх же там уб'ють. І ми, я така ж не мала, і ми кинулися до них. От я вам кажу чесно, вели такі самі хлопці, якісь міліціонери, не дуже такі. Що вже ми там їм робили, і за вуха хватали, і били, і вони відпустили цього хлопчину. І він потім прийшов, тут хлопці знімали йому кайданки. Так що я можу з гордістю сказати, що я врятувала одну дитину. Ну, можливо, не знаю, що з ним би було. От такі ми справи робили. Ну, що могли, те й робили. Тут, коли на Грушевського стріляли 22 січня, падала їм, страшний то був день, ось мужчина був, то бачив. Це два штурми було таких страшних, забивали на моїх очах пожилих людей. Зараз кажуть, що вони якийсь долг виконували, хто їм заставляв вбивати, ну, літню жінку зовсім, вона з іконкою просто стояла. А дідусь, він живий, слава Богу, я потім його знайшла. Була така виставка, можливо, ви бачили, де я стою на колінах перед ними. Та? От. Це ж як воно там сталося. Вони, хлопці бігли сюди на Майдан, вони стріляли їм у спини. І цей мужчина кинувся, почав хапати їх за зброю. Вони їм руки повідбивали. Я тоді вже бачу, що він падає, ну, бабуся ця лежить, цей бідний. І я кинулася їм під ноги, ну, почала хапати їх за ноги, щоб вони не стріляли. І вони все час ото знімали, написали, як Україна, в беркута просить пробачення на коленях. Кажу, я пробачення в них не просила, і я не бою. Ну, був страх, звичайно, хто там не був, то і не знає, як страшно і холодно було. Лиш дух свободи зігріває, і надія, що поборемо зло. Звичайно, було страшно, але дивлячись на ці молоді обличчя, так думаєш, ти ж хоч щось у житті бачив, а вони взагалі нічого не бачили. Давали вони нам якийсь оптимізм, ці дітки, а ми біля них вже були, як, ну, як квочкою була. Можливо, якби він був тут, президент, я б йому сказала, що нехай би ти обікрав нас. Ну, не можна так робити, щоб таке зло не покаране до сих пір. Або ви самі вбили цих дітей, що ви не хочете, щоб були злодії покарані. Повідпускали всіх. У мене на фотографії навіть є із тою. От беріть і запитуйте їх, хто вбивав і хто стріляв. От є фото, де вони мене там катували. Нас не хочуть запитувати, що ми знаємо. Нас взагалі, мені таке враження, що це сьогодні на такому рівні отак зробити. Не зробити хоч елементарно якоїсь сцени, щоб люди могли хоч, ну, висловити пам'ять про цих загиблих. Звичайно, що казали мені сусіди, що мене треба розстріляти за те, що ми, начебто, ну, не ми ж цю країну доводили. Ми ж не за того стояли.
щоб ми не стояли для того, щоб прийшли такі негідники до влади. Ми стояли, щоб наші діти краще жили, щоб ми жили як цивілізовані країни. І може, дасть Бог, ми дійдемо до такого, що ми теж будемо жити добре.